Вирок у справі стосовно Андрія Оріхова та Оксани Корецької суддя Хмельницького міськрайонного суду Сергій Баєв зачитував майже півгодини. У вердикті описані всі епізоди звинувачення, висунутого проти двох хмельничан, які минулого року вдалися до розповсюдження в області газети сепаратистів із назвою «Новоросія». За висновком експертів, сотні примірників газети містили антиукраїнську агітацію. Крім того, фігуранти у цій кримінальній справі розсилали інтернет-повідомлення із закликами до сепаратизму та розміщували відповідну інформацію на своїх сторінках у соціальних мережах. Двоє місцевих мешканців, жителі міста Хмельницького, займалися розповсюдженням на території міста газети «Новоросія», в якій містилися публічні прямі заклики до вчинення умисних дій, направлених на зміну меж та території державного кордону України. Крім того, доведено, що один із засуджених в інтернет-мережі здійснював розповсюдження відеофайлів, також проводив відеоконференції на вказані теми, в ході яких закликав до цих, по суті, незаконних дій. За ходом судового розгляду справи проти хмельницьких сепаратистів ретельно спостерігають громадські активісти правого сектору Хмельниччини. Вони впевнені, подібні факти не можна залишати без уваги. Ми вважаємо, що наш громадський обов'язок – слідкувати за цим судовим процесом. І при потребі реагувати на якісь порушення, тому що, як ми бачимо, процес затягується. Очевидно, що це комусь вигідно, можливо, у цих людей якісь покровителі. Ми бачимо, до чого вже привів так званий сепаратизм, насправді російська агресія на сході України. Ми не хочемо, щоб це сталося тут у нас. 5 років позбавлення волі Андрій Оріхов взятий під варту у залі суду. Оксана Корецька також визнана винною у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Щоправда, через низку обставин, що пом'якшують вину, суд призначив їй умовне покарання. Від моменту оголошення вироку закон надає засудженим іще 30 діб, упродовж яких вони мають можливість оскаржити ухвалений вердикт. Відповідно до процедури, копію вироку одразу після його оголошення отримала і сторона державного обвинувачення – прокуратура області. На даний час ми отримали вирок суду, і йому буде надана оцінка. В подальшому з даних дій ми будемо визначатися. Тому така ситуація. Щодо внесення апеляційної скарги. Анна Михайловська, Михайло Габрур для інформаційного випуску.